Українська православна церква Московського патріархату не хоче виїжджати з Свято-Миколаївського собору, хоча договір на безоплатне користування храмом завершився. Що кажуть місцеві прихожани храму та поліція? Скорочення комендантської години, нові сповіщення про небезпеку та збір зброї у цивільних. Про що говорили на Раді оборони області? Меблеве підприємство, яке працювало у 20 кілометрах від Росії, переїхало у Купиченці. Як вдалося налагодити роботу на новому місці? З 1 квітня комендантська година на Тернопільщині розпочинатиметься опівночі і триватиме до 5 ранку. Таке рішення прийняли на засіданні Ради оборони Тернопільщини, розповів начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш. Хочу повідомити також всіх попередити і нагадати про те, що відповідальність за комендантську годину за порушення все ж таки є, вона була, і я прошу зберігати відповідно ці норми під час комендантської години, не ходити по вулицях, не відвідувати закладів харчування, розважальних закладів, адже вони повинні і так бути закритими. Деякі заклади громадського харчування, які в нас служили пунктами обігріву. Це були пункти незламності, пункти обігріву. Вони служили в нас під час того, коли була енергетична криза, коли були авіаудари. Вони були представлені від бізнесу. На сьогоднішній день прийнято рішення про те, що ці всі заклади, пункти незламності будуть закриті. Працювати будуть стандартні стаціонарні пункти незламності. Це військова адміністрація, три районних військових адміністрації, також в органах місцевого самоврядування. В разі потреби ми будемо розгортати додатково, про це буде повідомлено. Також прийняли рішення забрати зброю у тих, хто не бере участі у воєнних діях, каже начальник Нацполіції Тернопільщини Олександр Богомол. Ми на цьому тижні зібрали майже 400 одиниць зброї автоматичної, а також пістолетів, ті, які ми зібрали, ті, що роздали цивільному населенню. Я вам скажу, що вся зброя є. Я дуже дякую цим громадянам активним, які брали участь і допомагали, тренувалися. Багато з них пішло в Збройні Сили України. І жодна зброя у нас не була використана незаконно і не за призначенням. У нас є достатньо озброєння, легкого піхотинського озброєння, яке у випадку необхідності, згідно цього закону, можна буде видати цивільним особам за рішенням військової адміністрації. За рішенням голови обласної військової адміністрації, в області запустили СМС-сповіщення про ракетну небезпеку. Про це розповів начальник пожежно-рятувальної служби області Віктор Маслей. Ця програмне забезпечення розроблялося виключно для повідомлення про небезпеку виникнення або безпосередньо виникнення надзвичайних ситуацій. Тому що є ряд зауважень від мешканців, що з якимось затримкою прийшло СМС-повідомлення про ракетну небезпеку. Ракетну небезпеку ми використовуємо цей можливості смс-розсилки лише як дублюючий сигнал. Тобто, в першу чергу, він ні в якому разі не підміняє сигнали повітряної небезпеки, оповіщення, ті сирени, які звучать на території населених пунктів. Це йде як мобільний додаток для того, щоб охопити як можна більшу кількість населення. Дане програмне забезпечення дає можливість розсилки смс на будь-які телефони, які знаходяться на території Тернопільської області. Тому таким чином ми можемо розширити можливості оповіщення людей. Начальник військової адміністрації Володимир Труш каже, вимкнути ці сповіщення люди не можуть. Чому не можна народу віддати свободу вибору по Конституції? Ми маємо право. Я хожу сюди з дитинства. З 5 років мене мама сюди привела. Я хожу до церкви. Ніколи в житті мені не говорили, що я не українка, що я російська. Я все життя знаю, що я українка. Мої діти навчаються в українській школі. Я люблю Україну всім серцем. З першого дня війни я почала працювати на нашу армію. Ми пекли, ми варили, ми жарили. У мене наскільки були почуття патріотизму в ці дні, коли я бачила, коли гуртується наш народ. А зараз наш народ просто гноблять, не дають йому ні висловитися. Я хочу, щоб нам дали право вибору. Будь ласка, дайте нам право вибору. Так, про ситуацію зі Свято-Миколаївським собором у Кременці говорить прихожанка храму Тетяна. Договір про безоплатне користування між Українською православною церквою та Кременецьким історико-архітектурним заповідником завершився. Відтак, заповідник хоче, щоб громада УПЦ вивільнила приміщення собору, каже директор заповідника Вадим Микулич.
закінчився 12 лютого договір безоплатного користування. На цей період, до цього часу, священники Свято-Миколаївського собору відмовляються залишити державне майно, власне, приміщення. Тому заповідник підготував позов до господарського суду і 4 квітня буде засідання господарського суду. Щоб дізнатися позицію священників ОПЦ, впродовж 2 днів ми приходили на територію собору. Нам відповіли, що настоятеля Василія Вознюка немає на місці. Ми зателефонували до нього, говорити на камеру він відмовився, однак поспілкувався з нами телефоном. Каже, готові укласти договір оренди та сплачувати за це гроші. Спитайте одразу, чому вони не дають нам користуватися те, що надбано нами, нашою громадою, за 200 років. І тим більше з 1991 року, коли ми стали юридичною, значить, особою. Василій Вознюк розповів, продовжує служити в соборі. На запитання, що робитимуть далі, виїжджатимуть з приміщення чи ні, відповідає так. Він законом у Русі, ми в правовій державі. Як, значить, закон оприділити, значить, наскільки це буде все вагомо, так ми будемо жити далі. Офіційний коментар про користування Свято-Миколаївським собором є й на сайті Тернопільської єпархії УПЦ. У ньому йдеться, що оскільки собор є пам'яткою архітектури національного значення, без рішення Міністерства культури передати майно Кременецькому заповіднику не можуть. Ми надіслали інформаційний запит у Мінкульт, щоб дізнатися, чи планують продовжувати договір оренди з громадою парафії Святителя Миколая УПЦ. Чекаємо відповіді. На сьогоднішньому брифінгу обласної військової адміністрації начальник Нацполіції Тернопільщини Олександр Богомол сказав, що щодо собору також є кримінальне провадження. Комісія, яка була зібрана від заповідника Міністерства культури, зафіксувала факт, що володільці, які користувалися згідно договору про безкоштовне користування, відмовилися передавати в користування назад державу. Є позов до господарського суду про виселення представників УПЦ з цього приміщення. Поліцією порушено кримінальне провадження за матеріалами СБУ. По окремих статтях зафіксовано, було проведено минулому тижні огляд цього приміщення, огляд церкви, собору, огляд інших приміщень, які знаходяться на території цього монастиря. Зафіксовано окремі зміни в архітектурі, використання землі володільцями. Відповідні будуть процесуальні рішення, прийняті після проведення експертиз. Також ми поспілкувалися з жителями Кременця. Вони про ситуацію зі Свято-Миколаївським собором кажуть так. Я знаю, українське повинно бути в Україні, так? Більше я не знаю нічого казати. Тільки на українську переходити, тільки. Моя думка одна. Мій швагро, у мене зять, мої всі на війні, і я тільки за Україну, щоб була Україна, українська церква. Має бути українська церква, тільки українська церква. Московського патріархату не повинно бути в Україні. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Листовий метал гнеться під різними кутами. Як запрограмуємо, так він і буде гнути. Володимир Дудка за допомогою станка виготовляє металеві деталі для ліжок. Він працює на меблевому підприємстві 3-й рік. Каже, разом з виробництвом теж вирішив переїхати на Тернопільщину. Тепер живе і працює у Копичинцях. Містечко тут симпатичне. І я завжди любив подорожувати. Тим паче, я вже знайомий з цією компанією, вже як така сім'я. Працює на підприємстві і Тетяна Голич. Вона місцева жителька. Жінка розповідає, коли сюди релокували підприємство, вона шукала роботу. Зараз працює у швейному цеху. Чекали, певно, 7 місяців, поки вже швейний цех зробили. Шиємо, кроїмо і обтягувати, допомагаємо. Подобається того, що вдома, не треба ніде їхати. На цьому підприємстві виготовляють меблі для дитсадків та шкіл. Виробництво після релокації з Харківщини запустили цьогоріч у лютому, розповідає директор підприємства Олександр Сідельник. Каже, до переїзду територія підприємства 2 місяці була під російською окупацією. Тоді із 4 цехів згоріло 2 та половина усього обладнання. Наше виробництво знаходилося в 20 кілометрах від кордону з Росією,
Воно попало під обстріли в перві хвилини. Коли звільнили цей населений пункт, то більше півроку, ну десь півроку стояли російські війська там в 2 кілометрах від нашого виробництва. Все це обладнання вивозилось під обстрілами. Олександр розповідає, зараз підприємство працює на 25% від потужності, яка була до повномасштабної війни. Попри це зупиняти виробництво не планує. Це вже мішок, який розробився і був пошитий, повністю зроблений, вже в копичницях, тому називається Копичинецький. Зараз на виробництві 25 працівників, майже половина з них – місцеві. Завдяки підприємству у громаді з'явилися нові робочі місця, каже міський голова Копичинців Богдан Келічавий. Для нас внутрішньопереміщені люди – це є потенціал людський, це ресурс, це потенціал розвитку і їхнього, і нашої громади в тому числі. Це помічають донорські організації, вони працюють, довіряють нам. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Із заслуженим журналістом та письменником 82-річним Михайлом Онейськівим попрощалися у Тернополі. В останню путь його провели з Дому печалі. Він був талановитим, роботящим, любив газети, це було його життя, під книжки – його життя. Уляна та Михайло Онейськіви прожили разом 50 років. Жінка розповіла, Михайло видав збірку поезій, книгу поем, написав понад 3000 публікацій в українській і закордонній періодиці. Працьовитий, талановитий. Я щаслива, що я маю його останні книжки, які він видав, 5 книжок, з автографами на 2 сторінки. Він такий був весельчак, все. І я дуже щаслива, що я ще могла прочитати. Поховали Михайла Онейськіва на Миколинецькому кладовищі. У нього залишилися дружина та донька. Людмила Путькалець, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Засідання круглого столу «Гендер для всіх», долаючи стереотипи в обласній бібліотеці для молоді, відбувається в укритій книгозбірні. Про службу у війську студентам Галицького коледжу розповідає Зоя Головатюк. Жінка з 2016 року служить за контрактом. Служила в піхоті. Це Володимир Волинськ, бойова бригада, 14-та механізована. І, як кажуть, не пожаліла, напевно, ну, таку, як кажуть, що я обрала непросту професію. І ще коли ми з чоловіком служили, я чоловіка похоронила 2 роки тому, чоловік теж був військовий, то я з чоловіком виїжджала, потім в 48-мі, це мене перевели вже до чоловіка, де ми з'єдналися з ним. І то там я була, то також з чоловіком я була на Світлодарській досі 2 місяці, да, тому що ну, от він їхав, і я ж, як жінка, да, я не хотіла залишати ну, чоловіка. Також студенти могли приміряти бронежилет, який принесла військова. Це робить Анастасія Даньків. Оскільки я сама хотіла після навчання, коли буде десь 19-20 років піти служити в армії, тому для мене це було дуже пізнавальна інформація. Організаторка заходу Галина Якуб розповіла, для чого провели цю зустріч. Своїм заходом ми ламаємо стереотипи, що жінка може не лише вишивати, а жінка може і служити у війську і досить непогано справлятися з спеціальностями, які займали до цього часу чоловіки. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.